Вони віддали життя за нашу свободу, за правду, за гідність, за Україну. Вони були звичайними людьми, та у вирішальний момент стали героями. Їх не зламав страх, їх не зупинив біль. Вони стояли до кінця за наше сьогодення, за наше майбутнє. Небесна Сотня – це не просто сторінка історії, це наш біль і наша пам'ять. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми ніколи не забудемо. Герої не вмирають, вони завжди поруч з нами, у нашому серці, у нашій свободі, у нашій Україні.